цієї ночі ворог вчинив масовану атаку на Дніпропетровську область. Наші військові з повітряного командування «Схід» збили всі 8 ракет. Уламки однієї з збитих ракет впали на 4-поверхівку у Дніпрі, внаслідок чого у житловому будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. Була поранена жінка 32 років, зараз вона перебуває у лікарні. На 3-му поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети, тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати. Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать. Цієї ночі ворожа ракета поцілила у мій будинок, зруйноване моє житло. Ми були в квартирі з мужем, я була на ліжку, він був біля ліжка, я почула якийсь гул. Намагалась його відтягти, та ми діялися встигнути до коридору, але не вийшло. Нас завалило шкафом, не знаю, декілька хвилин все як в тумані, тому що було дуже багато пилу, нічого не було видно, дихати було неможливо. Вже час, мабуть, проходить розуміння, що воно могло вибухнути. А так, ні. Вже звикли. Вчора відбувся вибух. Я схопила кота та зразу вибіжала на двір, але нікого там не було. Я так розумію, що бойовий снаряд прилетів через кришу до квартири сусідки і десь застряв на якомусь поверсі. Ось. Ну і ми до часу тусувалися на подвір'ї, тому що піротехніки і займали цей снаряд. Ось і все. Розрушено перекриття між чердаком та квартирою, та розрушено перекриття між полом та потолком, нижче розположений. Тобто це 3-й, 4-й поверхи і сама покрівля.